На вулицю з романтичною назвою Квіткова 14 листопада від самого ранку сходилися учасники АТО, що мешкають у Бурштині, їхні дружини та батьки. З Божою ласкою ми сьогодні проводимо розпаювання землі для воїнів-учасників АТО міста Бурштина. Слава Богу, ми отримали всі землі. А ще півтора роки тому ці землі вони бачили хіба що на карті, коли на зборах міської організації воїнів АТО обговорювали питання виділення земельних ділянок із керівництвом міста та депутатами. Не все було просто, згадує екс-голова організації, а нині військовослужбовець-контрактник Віталій Вільчик. Були непорозуміння, були конфлікти, але, дякуючи Богу, ми були єдині. Ми відстояли те, що повинно по закону належати нашим хлопцям. Проти закону ніхто не заперечував і тоді, хоча й були думки щодо квотного розподілу земель між усіма пільговиками, та й визначені площі мали статус меліоративних земель, що вимагало відповідної бюрократичної процедури. Тож земельна епопея тривала аж до жовтня минулого року, коли на сесії було прийнято остаточне рішення. Ми тішимося, що влада все ж таки нас зрозуміла, підтримала і виконує закон, який гарантує нам наші права і все ж таки роздали нам землю, і ми тішимося, що так воно є. Сприяли цьому конструктивна позиція міської влади і те, що бурштинська організація АТО цим найзгуртованіша і найактивніша в області. Навіть питання розподілу земель вирішували гуртом. Ми зібрали збори, яким чином, як будемо, чи буде жеребкування, і ми вирішили одноголосно, що земельна ділянка буде роздаватися згідно подачі заяв. І ось тепер разом із представниками земельного відділу вимірюють територію майбутнього житлового масиву і сподіваються, що житимуть на цій землі у мирі і злагоді. Бажаємо хлопцям, щоб це була розпайовка гарна, колективна, щоб ми тут розбудувалися, щоб наші діточки, внуки бігали. Хочу побажати всім нашим атошникам в Україні миру, злагоди, єдності, щоб скінчилася війна, щоб на Україні був мир. І ще одна приємна новина. Нова вулиця вже офіційно носитиме назву вулиці воїнів АТО.